Ми тримаємо Олександра Щоголєва, ми, тому що ми всі учасники судового розгляду, тримаємо Олександра Щоголєва під вартою виключно через так звану політичну мотивованість даного кримінального провадження. Тому що суд розуміє, що якщо звільнити таку особу з-під варти, хоча, до речі, хто останній раз задумався над тим, коли і як, і за яких підстав вам повідомили про те, що Олександр Щоголєв щось чинив? Захист не має іншого клопотання до суду, аніж змінити Олександру Щоголєву запобіжний захід, як це викладено в клопотанні. Дякую. Так, шановний суд, я підтримую повністю клопотання свого колеги, але перед тим, як його підтримати, я хотів би все ж таки зрозуміти, що відбувається в судовому засіданні. То ми завершили вже зачитування цивільних позовів, чи ні? Чи ми будемо продовжувати приймати, зачитувати, оголошувати це безкінечно? Шановний захисник, будь ласка, висловіть свою думку щодо клопотання. Ми розпочали розгляд клопотання. Стосовно цивільних позовів, вам було зазначено, що ми вирішимо, закінчимо вирішити питання, принаймні будемо намагатися закінчити в наступному судовому місці. Але, шановний суд, я тоді зауважу, і знову ж таки, я зауважу. Ну, стосовно ж вас запитали саме Дякую. Стосовно внесеного клопоту. Дякую, шановний суд, але ви не дочекаєтесь, щоб я лише по алгоритму, який намагається мені нав'язати, казав лише щодо клопотання. Я ще раз кажу, я захищаю особу, і особа зараз знаходиться за ґратами. Незрозуміло, цивільні позови завершились чи ні? Чи вони в наступному засіданні знову на нас полються, як потоки? Чому я запитаю це? Тому що 347 оголосив головуючі цивільні позови, поїхали далі. А далі будемо визначатися з порядком. То наступного засідання ми будемо визначатися чи ні? Чому я це запитання задаю? Тому що ми маємо чітко встановлений перелік осіб, які заявляють цивільні позови. Як би нам не хотілося їх більше чи менше, їх не буде. Вони або є сьогодні, або їх нема. Шановний, ви маєте думку? Маю, шановний суд, я її заявлю. Чому я кажу про цивільні позови, я завершу зараз. Чому я кажу про цивільні позови? Тому що ми в минулому засіданні мали би цьому приділити увагу. Ні. Сьогодні щось заявляли десь якось, знову ні, наступному засіданні. Я безумовно підтримую клопотання свого колеги. Шановний суд, ось перед нами особа, прізвище Супрун, прокурор у кримінальному провадженні. Особа, яка... Ми зараз вирішуємо клопотання, так, то, так. Адвокат Левків це клопотання вніс. Так. І Супрун, будь ласка, так. Давайте... Шановний суд, я... Хотілося. Я прошу надати мені можливість висловити свою думку, я її висловлю. Стосовно клопотання, давайте. Стосовно клопотання. Те, що я називаю прізвище Супрун, я гадаю, що це не образливо, може зараз і буде авторитет підіймати пану Супруну. Так ось перед нами ця особа, яка двічі підписала повідомлення про зміну раніше повідомленої підозри та про нову підозру. І двічі підписала обвинувальний акт. Двічі підписала обвинувальний акт. Про що я кажу? Продовжують. Давайте ближче до клопотання, будь ласка. Шановний суд. Хронологію розказуєте процесуальних дій. Так, я розказую, тому що я хочу, щоб ви зараз підете в нарадчу, щоб вам нарешті стало зрозуміло, що відбувалося на протязі досудового розслідування з моїм підзахисним. І чому я про це кажу. Захисник, ще раз суд вас хоче повернути до вирішення питання безпосередньо, що стосується внесеного стороною захисту адвокатом Левків клопотання про зміну запобіжного заходу. Будь ласка. Шановний суд, ви що думаєте, що я дурний чи що? Я щось не розумію. Я використовую своє процесуальне... Я перепрошую, я використовую своє процесуальне право на висловлення думки щодо захисту свого підзахисного. Ви мене збиваєте, шановний суд, будь ласка, 5 хвилин вашого терпіння. В мене є таке право висловитися в суді. Безумовно. Дякую, я продовжу. Проте суд повинен розуміти, що це ви, що ваше висловлення стосується саме питання нашого вирішення, яке ми вирішуємо. Шановний суд, я отримав свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Сьогодні зранку я особисто нормально кермував машиною, я знаю, де я знаходжусь. Я розумію, де я знаходжусь. І я розумію, що я кажу. Ви читали клопотання вашого колеги? Шановний суд, я читав клопотання. Хронології і дій
одного з представників обласного. Шановний суд, я висловлюю думку щодо підтримання клопотання. В межах клопотання, яке заявила ваша колега. Шановний суд, не в межах клопотання, а в межах своєї правової позиції, яку я представляю, захищаючи. Ви вживаєте своїми процесуальними правами в цьому випадку, оскільки ви на сьогоднішній день під час своєму виступі даєте характеристику роботи процесуального керівника в даному кримінальному провадженні, а не вирішуємо клопотання по суду. Шановний суд, у вас скотч є? Може, давайте ми мені рота заклеїмо, де я помовчу просто. Скільки треба? Скільки в мене є? Ви не будете робити такі вислови з приводу очищення, ви таким чином ображаєте колегію суддів. Якщо ви кажете, що ви дипломований захисник і адвокат, то будь ласка, ведіть себе відповідно до кодексу поведінки адвоката. Шановний суд, я продовжую підтримувати клопотання свого колеги, наводячи доводи для його задоволення. Дайте мені 5 хвилин або встановіть інший регламент, і я буду намагатися в нього вкластись, якщо вам неприємно чути правду. Суд вас не обмежує висловлення вашої юридичної позиції щодо клопотання. Проте, будь ласка, предметно в межах поданого саме клопотання. Ми хочемо від вас щось чути. А не оцінку дій шановний суд, під час проведення оцінка дій не відбувається. Я лише кажу, що особа двічі підписала повідомлення про підозру, двічі підписала обвинувальний акт, в якому зазначено нікчемно взагалі статус правовий моєї підзахисного мого. Я можу про це сказати? Будь ласка. Дякую. Саме 20 серпня 2015 року було змінено повідомлення про підозру та оголошено про нову підозру моєму підзахисному Щогліву Олександру Юрійовичу. І в таку змінену підозру було докинуто правову кваліфікацію по вчиненню відповідних кримінальних правопорушень за статтею 340, 115, 121. З якою метою? Я повідомляю шановному суду, що зроблено це було лише з єдиною метою, щоб особа опинилася за ґратами. Ну про це треба просто сказати, чому я прошу вас час. Для того, щоб ми зрозуміли, яким чином там генерал опинився, і яким чином ви його кожного разу продовжуєте, і з якою метою. Про що це каже? Що сьогодні за ґратами знаходиться особа, перша, якій не повідомлено належним чином про зміну повідомлення про підозру. Друге, яка не може бути притягнена до відповідальності за статтею, за якою її тягають вже за вуха 2 роки. Вона не може бути притягнена. Що ми тут робимо? Третє, яким чином її змінили міру запобіжного заходу? За 15 хвилин скопіювавши, роздрукувавши зовсім інше рішення, засунувши туди зовсім інші докази. Ось що ми на сьогодні маємо. Тож я, підтримуючи клопотання свого колеги, безумовно хочу домогтися дійсно правосуддя і людяного ставлення взагалі у цій країні до особи, яка 2 роки, перебуваючи за ґратами, перебуває там лише завдяки забаганкам влади. Я прошу змінити запобіжний захід, застосувати той запобіжний захід, який генерал-майор Щоголєв чемно виконував протягом півроку до моменту зміни йому в такий ганебний спосіб запобіжного заходу і повідомлення про підозру. Дякую. Я є прокурором у даному провадженні, який здійснює самостійно свою процесуальну діяльність. І я не є політично вмотивованим. У своєму виступі адвокат Рибін активно жестикулював в його сторону та вказував на нього вказівним пальцем. Чим допустив затягування розгляду цього клопотання. Так, я повністю підтримую свого колегу і хочу доповнити по суті доводів адвоката Рибіна.
Я хочу нагадати адвокату Рибчинського, що рішення суду про застосування до обвинуваченого Щоголєва запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою на слідстві було прийнято на підставі обґрунтованих доказів, які неодноразово досліджувалися в тому числі багатьма колегіями апеляційного суду міста Києва. Тому ми просимо суд відмовитися стороні захисту задоволення поданого ними клопотання. Дякую.